Хрещення Господнє – третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке в народі має назву Йордан або Водохреще. Щороку в ніч з 18 на 19 січня освятити воду і зануритися у неї збираються віруючі біля ставка у селі Бутівка. Віддавна в народі освячену на Водохреща воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки і тварин. Сьогодні ми призиваємо благодать Божою на каждого человека, на эту святую воду, которую мы освящаем, чтобы эта святая вода была, находилась в наших домах, чтобы эта святая вода, в которой есть самое главное, самое драгоценное, это благодать Святого Духа, была ощутима каждым из нас. И пускай эта святая вода ограждает нас от всякой беды и от всякой напасти. Давайте же будем этой святой водой освящать свои дома, освящать свои жилища, а самое главное, причащаться этой святой водой. И пускай эта благодать Святого Духа будет со всеми нами, всегда нині і присно, і во віки віков. З праздником вас! Отець Василій провів ритуальне освячення води, після чого люди по черзі занурювалися у ставок. Щоправда, цьогоріч свято Водохреща було без снігу і хрещенських морозів. Ополонку рубати не довелося, вода у водоймі не застигла. Тим не менше, бажаючих пірнути у ставок було не менше, ніж торік. Ну як? Спочатку колет, потім нормально. Всіх друзів з большим-большим праздником. Щастя і здоров'я! Прекрасно себе чувствую. Прелесть. Щоб побольше всі купались, зцілялись, щоб всі були живі, здорові. Ну, саме головне, щоб були здоровенькі. На Бутівський ставок на свято Водохреща приїздять не лише місцеві жителі. Дехто з віруючих вже не один рік долає десятки кілометрів, щоб рівно опівночі освятити воду і занурити в неї своє тіло. А ми їздимо кожен рік сюди, нам тут подобається, тому що 12 годин служба не во всій Харківській області відбувається. Ми любимо батюшку, він зі свічками, зі всією цією вот, ну, благодатью Божьей, что ли. И вот мы, когда ныряем, мы верим в то, что мы не будем болеть. Нас все будет хорошо. Да, небесные силы нас берегут. С праздником. Поэтому с праздником всех украинцев. Мира, добра, благополучия, здоровья. Всех благ. Из Харькова мы всегда ныряем уже 15 лет. Никогда не пропускаем этот праздник. Он такой действительно настоящий. Пусть все будут здоровы, счастливы, не болеют. И мы тоже не будем болеть, будем нырять.